Катівці ще при
Плотницьким цим бандюгам, якийсь був в Росії. Тих. Привчили цих комунальні служби прибирати вулиці і сміття. І ось так, так ще поки всі підтримуються. Вже Плотницького немає. Є тут вже пасічник керує. Радівці керує вагон, ну, прибирають з вулиці ці сміттягарні. Пакетів нічого немає, не бумаг, нічого. Зелені трава, зони ось отак все. Ну а там ось, вон, далі я бачу, там переповнені, поряд лежить, мабуть. Виводиться не так часто. Зараз піду подивлюсь.